В Іршаві розпочали будівництво дороги на гірському масиві. Раніше тут не було не те, що асфальтного покриття, а навіть прокладеного шляху. Всього за один день бригаді робітників вдалося провести колосальну роботу. На даному етапі розпочались роботи по вулиці Польовій в місті Іршава. Вулиця бічна. Стараємось робити акцент більш на центральних дорогах міста, але не забуваємо і про бічні дороги. Ремонт цієї вулиці довгий час не вдавалося провести через відмову усіх бригад дорожників брати на себе таку відповідальність. Справа у тому, що специфіка будівництва гірської дороги кардинально відрізняється від рівнинної, розповідає міський голова. Перед тим, як дати підряднику здати вулицю в роботу, ми обстежили дорожнє полотно і були дуже розстроєні всі, тому що подивилися такий фронт робот, навіть не вірили, що це можна зробити. Але на сьогодні, за вчорашній день, ми побачили, наскільки добросовісно і наскільки вдумливо підрядник підходить до цієї роботи, формує нове дорожнє полотно, формує канави для відведення дощових вод і таке інше. Ну і появилася віра, що ми цю дорогу зробимо нормально і порадуємо цих людей, адже люди і зараз важко їм добиратися до своїх домівок, а це одна з найстаріших вулиць, вулиця Українська, одна з найстаріших вулиць. Унікальну дорогу взялася будувати унікальна бригада дорожників у складі 7 жінок. Працівниці кажуть, 30-річний досвід роботи не дає можливості чогось боятися або не уміти. Ми вже давно працюємо. Працювали з Івана Юровича, тепер у нас вже другий начальник. Коли десь мож, коли така вулиця, на центральну, на центральну туди і асфальтоукладчик, і трактор робляти. Коли не мож, то мусимо вручну робити. У нас дружний колектив. Один за всіх і всі за одного. У нас суперечок немає. Місцеві жителі розповідають, жити на вулиці без асфальтно-бетонного покриття було хоч і звично, але дуже складно, особливо у період інтенсивних дощів. Тож зараз навіть не віриться, що тут буде сучасна дорога. В цій вулиці я живу вже 75 років. І ми знаємо, що тут ніколи не було асфальту. Як ви спускалися? Асфальту не було, ми все завозили камінням, щебнем, гравієм. Та все в єдно. Та вже сяк ми будемо, можемо дихати, бо ми все, пак діти до школи ходять, то все в калуто. Грязь. Міський голова розповідає, аби розпочати будівництво, довелося залучати багатьох спеціалістів для вивчення територіальної особливості. Загальна протяжність гірської дороги складе близько 500 метрів. Варто зазначити, будують дорогу за рахунок міського бюджету.